та хто слідкує за ДАІ. Не пропустіть, це не секретні файли. Їхня служба небезпечна і складна. У руках замість поліцейського жезлу – відеокамера, а замість службового значка – досконале знання закону. Але борються ці сміливці не з затятими правопорушниками, а з тими, хто мав би їх ловити. Хобі чи сенс життя? Хто попав під приціл несекретних файлів? А є люди, які люблять охотитися на гаїшників. Яку поведінку демонструють стражі закону? Головне, що кайф. Ви заїхали сюди з порушення правил дорожнього руху, тепер розмовляти не хочете? Та чим закінчився наш нічний рейд, перевірка ДАІ. Ви маєте це побачити. Громадський рух «Дорожній контроль» існує 6 років. Його засновник Ростислав Шапошников каже, що створив організацію, аби контролювати роботу працівників ДАІ. Вони самі нарушають кожен день правила дорожнього рухання і самі совершають стільки нарушень, що в день там можна штрафувати на десятки тисяч гривень. Учасники організації стверджують, вони покликані викривати беззаконня на дорогах і не дарма, адже об'єктиви їх камер зафіксували десятки порушників закону серед правоохоронців. Перших взятки, також нападіння на водителі, тобто теж на наших активістів, це була снята на відеорегістратор, де, собственно, не залазять в автомобілі, витягують силою машин. Дорожній контроль знімає роботу даїшників ледь не щодня. Не заради задоволення, а щоб оприлюднити факти свавілля на дорогах. Тому, аби переконатися у правопорушеннях ДАІ на власні очі, наша знімальна група вирушає на нічний рейд дорожньої інспекції разом з активістами руху. Район Береж, Ротошинський. Не встигли проїхати й 5 хвилин, як по рації оголосили про порушення. Хлопцями зафіксований патруль спецзагону ДАІ, так званої «Кобри», які стоять з порушення правил дорожнього руху. Через декілька хвилин ми побачили правопорушення на власні очі. Прямо на середині перехрестя 3 автомобілі спецзагону «Кобра». Було дорожнього контролю. Поясніть, будь ласка, по якій причині вас збачили? Можете мені зможе. Але заспокійливі слова водія не зупиняють активіста організації. Все в порядку? Так. Yeah. Вас справа в тому, що вас зупинили з порушення правил дорожнього руху. Дадуть на перехресті, стоянка заборонена. На питання Андрія водій не реагує. Йому, очевидно, все рівно, чому його зупинили, аби не потрапити під приціл відеокамери. Тоді вирушаємо до інспекторів. Добрий день. А вам правила дорожнього руху не правила? Представтесь, будь ласка, хто водій цього автомобіля? Ви? Чому ви заїхали на перехрестя? Скажіть, будь ласка, поясніть. Інспекторам увага активістів виявляється не до вподоби. Будь ласка, не штовхайте мене. Бачите, справа в тому, що отак себе ведуть. Інспектори ДАІ завжди. Через декілька хвилин одностороннього діалогу інспектори мовчки сідають у патрульні машини і зникають з місця подій, знову ж таки порушивши закон. Лінію 1-1 пересікли. На цьому порушення зі сторони стражів закону не закінчилися. Прийом. Що там чути? На проспекті Перемоги зупинка за перевищення швидкості, яку, за словами активістів, визначили невідомо як. У нічний час вони доказати вашу швидкість не можуть. Вони повинні бути фотографією. Здавалося б, нас нічого вже не здивує. Та ми помилялись. Новий патруль виявився ще непередбачуванішим. Зупинили громадянина Білорусі. Як виявилося, без будь-якої причини. Хоча ні, причина – водій не українець. По якій причині інспектори вас остановили? Дорогу прошу. Дорогу? А що документи водителя у вас? Якщо він дорогу спрашує, об'ясніть, будь ласка. Якщо вас спросить дорогу, то ви перевіряєте документи? Ці хлопці озброюються відеокамерами і наочно демонструють керівництву ДАІ, як працюють їхні підлеглі. А правозахисники наголошують, увімкнена камера або фотоапарат можуть значно скоротити ваше спілкування з інспекторами дорожнього руху.